Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Священний Владико, сьогодні вас вітають діти, молодь і вся наша велика громада. Щиро сердечно запрошуємо вас до нашого храму. Нехай же буде день благословенний, коли ми всі зібралися сюди. Нехай щасливим буде сьогодення, Господи, усіх благословень. Івана 23-го, який 50 років тому відкривав Другий Ватиканський Союз. На цьому торжестві зараз був присутній і Константинопольський православний патріарх Бартоломей, який тоді в тому часі навчався у Римі і зараз сказав вам також слово, яке виражає то бажання єдності Христової Церкви. У нас іще якось далеко нам йти треба, щоб і виразити то бажання єдності, щоб воно приходило з обох боків. Але Христа не можемо ділити. Ми дякуємо Господеві, що маємо нагоду зараз сповідати нашу християнську, католицьку, тобто Вселенську церкву в єдності з наступником апостола Петра, Вселенським архієреєм. І рік віри, який оголосив цей наступник апостола Петра, сучасний єпископ Риму, папа римський, цей рік віри має допомагати до того, щоб з новій силі проголошувати Євангеліє, щоб воно дійшло до якнайбільш людей, щоб Христос формував в нас свою подобу. Надіюся, що до того буде допомагати і наш епархіальний журнал «Благовісник». І ми самі прикладемося до того, щоб ліпше, краще пізнавати нашу святу віру, нашу святу церкву, щоб краще пізнавати нашого Спасителя Ісуса Христа і дати Йому більше, скажімо так, міста в нашому серці. Щоб він діяв в нашому житті, щоб в нашому житті виявилися плоди Святого Духа, про які говорить апостол Павло у своїх посланнях, насамперед посланні до Галатів, щоб ті плоди любові, віри, надії, ті всі плоди, які так потрібно, щоб вони були присутні в цьому світі, щоб вони були присутні насамперед в нашому житті і щоб ми про Христа воскреслого свідчили своїм життям. Нехай нам тому допомагає і покров Пресвятої Діви Марії, і під який омофор ми посвятили цю нову церкву, щоб вона була тим місцем, ця церква, де буде Божий люд збиратися і де буде продовжувати ту дорогу віри, яка є так важлива, щоб якнайбільш людей спаслося і познало Спасителя і любов Небесного Отця, щоб Дух Святий перетворював наше серце і наше життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!